Карантин триває, тож і обмеження ніхто не скасовував. Щодня в районах міста проводять так звані рейди і полюють на порушників. Зокрема, перевіряють торгові ринки та супермаркети. За правилами, кількість покупців на базарі має бути не більше 10. Дотримуємося всіх вимог, тобто в нас свідомі продавці. Стараємося і прибираємо. Вологе прибирання що 2 години в нас проходить з дезінфікуючими засобами. Кожен має на своїх місцях дезінфікуючі засоби для рук. Станції дезінфекції рук так само у нас розставлені по ринку. Під час сьогоднішнього рейду злісних порушників так і не виявили. Проте від часу запровадження карантину поліціянти виписали штраф майже 100 людей. Серед них перевізники, особи, які порушували правила на ринках та у супермаркетах, а також заробітчани. Кожного дня ми всі супермаркети проходимо кожнісінького дня і всі ринки. Магазини частково, якщо є в нас багато є гарячих ліній, тобто наші мешканці є активні, вони звертаються на гарячу лінію, вони телефонують. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.